стартував четвертий етап Snow Attack Series, організований спільнотою Drive 2 Полтава. Визначали переможця швидкісні зимові їзді біля аеропорту в Супрунівці. Сюди з'їхалися любителі поганяти з усієї України. Василь Мироненко з Харкова. В нього звичайний повноприводний нетурбований Mitsubishi Lancer. Єдиної поради, як краще їздити, не дає. Говорить, все залежить як від вміння водія, так і від якості траси. Дорожка скользка, вона постійно міняється, там где-то зацепився і все, швидше проїхав. А где-то застряв, там не повезло, вилетів, чуть-чуть там замедлився, все, вже проіграв. Яскравий приклад того, як втрачається час, ось цей поворот. Частина учасників не змогла його подолати з першого разу. Про погодну нестабільність під час підготовки заходу розповідає її організатор Андрій Приходько. Ми приїжджали в четвер осматривати трасу, було все шикарно, ми думали, все класно. Вчора приїхали в Решетиловку, іскали півтора часа трактор, тому що реально заміло, замерзло. Не було дождя і плюсової температури, яка би все підтаїла. І тут, відповідно, те ж саме. Тобто дуже тяжко проводити зимню серію, тому що погода у нас взагалі непредсказуема. Але, тим не менше, на четвертий етап з'їхалося 23 автівки. Змагалися в трьох категоріях – повноприводні, передньоприводні та задньоприводні. Участь у Snow Attack Series, зазначають пілоти, це можливість відпочити від буденності. Повна розрядка, повністю віддихаєш, відключаєшся абсолютно від усього. Ну і який-то адреналін по-любому. Дмитро Білогубцев на Субару не вперше бере участь у подібних гонках. Минулого року здобув перемогу. Нині ж його рейтинг дещо зменшився. Вижу, вже по ситуації досталось третє місце. Да? Тобто у нас з'явився дуже сильний конкурент із Києва, який вибив Юру і мене на вторую і третю позицію. Ну, якби, це опит і удовольствие. В повноприводному класі перемогу здобула ось ця Шкода Єті. Вона обігнала Audi TT та Subaru VRX STI. Відтак, під час нагородження з Дмитра навіть жартували. Кубки, шестилітровий запас омивайки, жетони на автомийку та заряд позитиву. Такі презенти отримали переможці, призери та учасники Snow Attack Series 2016.